Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні я продовжую проходити гру під назвою Trine 2. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду і погнали! Пытаясь спасти своє королевство, герої оказались втянуті в хитросплетення тайн і інтриг. Слідуючи за неуловимою тінню Ізабель, герої пройшли через зеркало Розабель. Шагнув в портал, вони вдруг ощутили жуткий холод, пронизавший их буквально до костей. Очень благодарна вам за убийство короля гоблинов. Теперь отдайте мне тройку. Не получится, даже если бы мы захотели. Она связана с нами. Ясно. А где ваша сестра? Бедняжка Изабель. Боюсь, что ее чары разрушили лес. Но если вы отдадите мне артефакт, я смогу сделать все, как было. Нет, мы пойдем с вами и сразимся с ней вместе. Боюсь, что это невозможно. И вот мы в ловушке. Так, и кто тут у нас? Приключенцы-истребители гоблинов, запертые в наших подземельях. Вам не выбраться отсюда, пока я слежу за вами. Я не був би так впевнений. Тогда уйдем с его глаз. Як ти. Так, а куди нам, мабуть, вгору треба, чи куди? А там щось є. Угу. Ще один ящик. Думаю, він нам знадобиться, щоб звідси вибратись. Так. Хоча, можна що так ще зробити. А, там вгору нема проходу. Ага, тут так задумано було, що треба почекати. Ясно. Льодяні печери якісь. Тут гарно. Ай, і небезпечно в той же час. Та блін. Я йому нічого не можу зробити. Так, давайте повернемось і відновимо собі здоров'ячко. Ай, блін. Так, тут бочки були, куди вони поділись? Чого не розумію. Є. Нам не пробити, нам треба все ж таки лицар. Зараз ми його відродимо. Не хоче воно там розбиватись. Значить, будемо робити отак. Тікай, тікай, тікай! Ой! Блін. Так, ще один ящичок, і ми туди заберемось. Так, давай трішки нижче. О! Дуже добре. Тепер там розбиваємо. І чіпляємось крадійкою. А вона говорила, що ми не виберемось. Уж не знаю, где мы. Да, и выяснить, что вообще происходит с Розабель и ее сестрой. Это Изабель. Всюду выращивает деревья и растения.
Но зачем? Может, она просто свихнувшаяся злая ведьма? Но ведь это Розабель поймала ее и где-то заточила. Принцессы должны быть добрыми и милыми, а не вырывать друг у друга волосы и не уничтожать свои королевства ради короны. Так, тут щось... А для чого стільки бочок? Там можна вниз відправитись чи що? Ага! Навірно, смерть хіба ще. Так, а як же ж туди... добратись? Ой-ой-ой-ой-ой. А до речі, так можна і встигнути. А ні. Треба десь от сюди стріляти. Трішки вище. Отак. Тільки нам оцю ще фігню треба прибрати. Угу. А як же її закріпити? Оце цікаво. Так, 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 дайте подумати. Хо-хо-хо-хо, так. Хорошо. Тоді зробимо трішки інакше. Оцю зафіксуємо. І що це нам дасть? Тихо-тихо-тихо. О, оце воно. Так, тепер вверх треба. А як? Мабуть, сюди треба бити. Зараз молот повернеться до нас. А ні, навіть не так. Як же ж нам його зафіксувати так? Ясно. Так, ну давайте я продовжу, коли вирішу, як я його звідти приберу. Так, ну я тут спробував одну штуку. Давайте тепер... приберемось туди і оцю, коли ми отак робимо, то та піднімається. Значить, тут можна поставити ящик. І може якось... О! Чекаємо. Є, вдалося. Круто. Так, тепер по цим грибочкам ми повинні дострибати вгору. Там щось вліво було. Ой, сніговик. Mm.
А для чего он тут? Что это так? Пасхалочка. Круто. Ну тогда выбираемся. Так, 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 так. Стрибаем вниз. И идем дальше. О-о. Так і знав, що туди не можна. Ой-ой, тут ще й вогнище. Так, ну тоді давайте якось з допомогою бочки. Опа. Хм. Треба ж її ще розгайдати добре, так. Ого, не знаю, чи так удасться. Там. Не знаю, чекайте. А давайте тоді ми отак вистроїмо і по них будемо бігати тоді. Ой-ой. Ха, обманули систему. Ха-ха-ха. Опа. Тихо, голову відріже. Ай. А як його зупинити? Тут немає навіть... Ну, якось так. Так, тут закритий прохід. Чудово. А, тут дивіться. Одну руку ми донизу. І що? Так, давайте поставимо ящик. А то кульку може лопнути. Ой, дивіться, там щось є. Ага. Ось воно що. Так, швиденько пробігаємо. Доки є така можливість. Опа, тут сталактити падають. Ай! Блін. Так, треба здоров'я. Папа. Добре, що воно неподалеко. Ні, ну так нещасно. Дивіться, б'є прямо в одне і те ж саме місце. Ох-ох-ох-ох-ох. А вона чомусь зупинилась? Чому? Все йшло добре. А чогось не дострибують наші друзі. Цікаво, чому. А тепер все в порядку. Там якби контрольна точка була. А нам не дали дійти до неї. Так, давайте я цей момент пройду і зупинюсь там, де нас убили. Так, ну ось я й тут. У нас тут бійня справжня. Мене вбивають і все. Нам треба лицаря.
Оце якийсь діловий такий, бачите? Нарешті я завалив. Ура! Так, там є кнопка. Хороша кнопка. Ясно. Ти можеш швидше, будь ласка? Давай стріляй. Все, порядок. Чомусь лицар такий неповороткий. Є! Перед смертю. Так, я сподіваюся, тут ще не за час якийсь треба буде перестрибувати. Тому що це буде взагалі знущання. Нормально, можна жити. Так, і що? А? Наші улюблені важелі. Так, відійди, будь ласка. Бочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти можеш швидше? Я как будто снова в кузнице. Это точно. Ну тут ясно, тут мы будем перестрибывать. Ай, блин. Не будем. Что делать? Давайте одну используем. Ага, тут еще лаву нам пускают. І що він дає? Треба чекати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, погнали. Та не падайте. Ну от тепер треба вгору. Ага, там повітряний, он штучка оця, яка нас піднімає. Оце вже цікаво. А як же ж там піднятись? А задовбали ми. Контрольну точку дайте хоча б. Так, давайте глянемо, що ми можемо прокачати. Так, ну давайте вогняний меч.
Может, тут ящики просто поставить? А? Не выйдет. Убьют. Хотя, дивіться, их вогнем не ломает. Может, этим и скористаемся? Ага, якби что. Ну, будь ласка, дострибни. О, красава. Та че, вірю. Дуже обережно це все робити. Чекаємо, доки та платформа знизу буде там, де нам буде зручно на неї стрибнути. А вона хоча б повертається, вже добре. Ай, да блин. Ай-яй-яй-яй-яй. Е, выжил. И шо? Может, не в той бік? А, это зеркала, стоп. Поки не трогаємо їх. Крепкий лед. Моїм молотом такої не розколоть. Чого? Ну добре. Ага, ось так. Що, там ніяк не пройти? Може, вище треба бути? Або використати для цього дзеркало. А? Ха-ха! Так, что там у скрині? Віршик чи картинка? Пісня. Лето прошло, с ним уйдут до поры солнце, цветущие алые розы, шелест травы и июльские грозы. Осень зажжет ярких листьев костры. Скоро зиме в свое право вступать. Землю скуют ледяные метели, жизнь упокоится в снежной постели, чтобы весной возродиться опять. Гарна пісня. Так, він говорив, що його молот такий лід не бере. А яким же чином нам його розбити? То я тут застряг, виходить? А ні. А чим же ж його? Може якось вогонь? А, оце дзеркало трішки лівіше. А ну якщо отак? Thank you.
Так, ну теперь нам треба... Вот там трішки далі. Чтобы сбежать, им нужно было растопить лед. Да це я зрозумів. О, пробилось. Чомусь не хотіло, дивно це все. Тепер ясно. Ми ще йому допоможемо. Ой! Ой, там внизу книга. Дорогая Изабель, для нас обеих будет лучше, если ты пока побудешь здесь. Я собираюсь стать королевой. У меня это выйдет куда лучше, чем у тебя. Не пытайся сбежать, а тебе здесь позаботь. Прочтя письмо, герои поняли, что произошло с королевством. Розабель заняла место Изабель и стала кронпринцессой. Но что-то пошло не по плану, и в итоге королевство пришло в упадок, после чего его захватили гоблины. Чёртова колдунья! Я заколю ее, если она смелится снова явиться к нам. Ой, я там ще не всіх добив. Ну добре. Мене зіштовхнули просто. А ми можемо повернутися, круто. Так, а що ж тут треба зробити? А? Сніжок такий величезний. Що, зараз бос буде? Блін, так і знав, що хтось буде. Людяний гоблін. А, так то ми його зараз вб'ємо. Тут контрольна точка неподалеку. Блін. Ще трохи. Бей його. Вниз лететь долго. Не знаю, давай глянем. А, тут что-то росте. Помоги мне, деревце, вырасти длинные и прочные ветви. Класс. Чтобы я могла пройти. Изабель, она заставила дерево расти. Эй, я ж не бачу, куди ты. А там не треба бачить. Герои выяснили, что Изабель и Розабель действительно сестры. Путешествие к дому Розабель проходило по горе и через полные опасности лес. Теперь они продвигались куда быстрее. Похоже, что весь лес ожил, чтобы помочь друзьям вернуться назад.
Надеясь застать Розабель врасплох, они пробрались на балкон высоко на верхушке окаменевшего дерева. Ну, а останню главу ми вже пройдемо в наступній серії. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нову серію. До зустрічі!